Вітаю шановних глядачів та глядачок каналізації Мемфісу. Сем заходить в наступну кімнату і знайомиться з Донателло, який пропонує нашій Алісі з'їсти пігулочку. І як тільки Аліса з'їдає пігулочку, з'являються Рафаель, Мікеланджело, Леонардо, Реш, Зіц і Пімпл. Надзвичайні рапухи, які хочуть нами поласувати. Але ми не дамо відбутися цьому сніданку, тому що ми просуваємося вперед. І будемо битися ще з низкою рапух. Слухайте, тут з усіх щілин вилазять просто ці каналізації, всі знищені. Я чую клірів, це не дуже добре, тому що треба запобігти нападу надзвичайному. Насправді я не знаю, де вони там присутні, але... Ох, нормально рвануло! Сюди гранату, напевно, на десерт їм. І тут низка рапухша здійснює свою профанацію. Зараз, слухайте, влучили, 80 хп лишили. Ще один клір попереду розвалився, значить і там ще рапухи. Я, напевно, підготую мініган, тому що ситуація вкрай небезпечна. Ще рапухи на горі, слухайте, тут давайте сюди ракету, гранату, напевно, якусь. Тільки треба в цей куточок і засандалити. Підготувати мініган, здійснити стрибок. І тут ще два кліри, мені лишили 74 хп. Не дуже все весело. Що в нас далі нас очікує? О, Джиммі хоче трішечки вибухнути. І разом з ним ще Гнар. І хто? А, і вас давно не було. Слухайте, рапух просто якась надзвичайна кількість в цих каналізаціях. Ну воно і не дивно, правда? Тут ще рептилоїд хоче щось трошки здійснити профанацію. Давайте тут це все підривати починати. Тому що супротивників дійсно багатенько. 84 хп, цього мені мало. Цього мені мало. Я знаю, ох, слухай, цей влучив, дай Боже просто. Я знаю, що там є секрети, ми за ним сходимо обов'язково. Тільки треба для початку сердокаршу Кларісу причесати. І ще декілька гнарів. Тут ще одна сердокарша засилає ракету. Ще один клір зніс просто все, що в мене було. Сердокарша ракету лапає просто в обличчя. І ще одну. Я повертаюсь, напевно, на попередню локацію, тому що там був арморчик і суперсекрет, який ми маємо забрати. Значить, тут нас нічого немає. Ось вони ракети і ось він армор. Забираємо ракети, 16, скільки їх усього? 70, можна стріляти не хочу. Суперсекрет знаходиться ось тут. Секретний пасаж було віднайдено. Ну давайте потрохи просуватися у нього. І нас тут очікує товариство, що? Я декілька гранат, напевно, туди відправлю. Чи вони залітають туди, оце питання нагальне? Залітають, дійсно, там ще низка клірів. Хоче трошечки затусити. Але ми не дамо відбутися тут жодним акціям їхнім. Опа! О, ще один клір! Хе-хе-хе, як наскочив рішуче. 162 хп і 25 армору. Як звідси вибратися? Напевно, якимось і цим чином. Піднімаємо мене до води і ми стрибаємо знову ж таки в каналізацію. І висуваємося далі. Потужний левел. Мемфіс, слухайте, тут вже жарти не жартують з нашим героєм. Але Сем так само серйозно налаштований на перемогу. Випливає. І повертається до каналізації. Чи були там ще якісь штуки? Ні, здається, ні. Через вікно попрошу. Через вікно пройшли, і давайте готуватися. Тут ще набої для шотів. Давайте готуватися до наступних зустрічей. Надзвичайно цікавих та потужних, які в нас тут відбудуться, так? Що в нас тут? О, тут ракети. Тут зараз буде неприємний момент, мені так здається. Я, напевно, оцю гармату підготую. Бо з'являються вже... З'являються отакі хлопчики, горобчики, слухайте, він вистрибує, і треба тут перегрупуватися оперативно, получити по голові трохи, і сюди заскочити, і з Кларісою ще розібратися. Кларіса готова, а де мій секрет, перепрошую, тут мав би він з'явитися, чесно кажучи. А, тут перемикач, який я тисну, і що? І що? А, перепрошую, де мій секрет з мега-армором? Він мав би тут з'явитися. А, він з'являється, коли ми оцього негідника розвалимо. Секрет шілд знайдено. Все, вивалюємо звідси. Це ще не все, зараз ще хтось з'явиться, наскільки я пам'ятаю. Так, з'являється велика Кларіса. Получає по голові і готова. 89 хп в мене. Ще 99 хп, дуже добре. Робимо сейф. І пірнаємо в каналізацію. Тут ще арморчик лежить, дуже добре. А тут ще рибовбивці хочуть з нами познайомитися трішечки, так? Будемо з ними з усіма битися. Треба діяти обережно напрочуд, тому що їх тут може бути багато. І вони готові нас підсмажити трішечки. А я ще боюся, що мені повітря не вистачить. До речі, дуже погано видно у воді. Все таке достатньо моторошно тут. Зроблю сейф.
і продовжую просуватися. Є набої для Томі. Я насправді дуже погано бачу. Заберу набої. Так, і що? Ніхто не з'являється. З'являється, не бачу. Позаду. Дві. Обидві готові. Я не знаю, де мені пливсти. Тут ще набої. Ага, я знайшов, де мені пливсти. Десь сюди. Дуже добре. Виплив... Ні, це початок, слухайте. Виплив на початок. Ні, ну, направду дуже погано видно. Сейф. І назад пірнаю. Одіссея повним ходом іде в нас. Так, куди пливсти? Оце от питання нагальне. Треба пливсти, судячи з усього, вперед. Я дійсно нічого не бачу. Рибовбивці попереду. Я знайшов перехід, але це ще не все. Їх треба всіх знищити, тому що вони зносять здоров'я дуже потужно. Позаду от одна влучила. І все, і бачите, що відбувається. Тут ще одна готова, знищили. ХПшка невеличка, треба забрати. Забираю. Що це дає? А це нічого не дає. Сем починає задихатися, це проблема насправді. Тут ще рибовбивці, і ще одна. І тут ще одна за кутом зачаїлася, подивіться. Вони готують свої електричні постріли, я випливаю, судячи з усього звідси. Нормально, Сем. Готую рушницю, просуваюся вперед. Величезна рушниця така в Сема. Ну все, каналізацію здолали. Судячи з усього, це веде на вихід. Значить, скільки? 5 з 5 секретів я знищив 143 зі 152. Хтось вижив тут нас. Подивіться. Ну і що, ми переходимо на наступний левел. Місто Мемфісу, Метрополіс називається левел. Значить, і тепер нам треба пройти до храму Птаха. Храм Птаха, ну, в ролі Птаха в нас буде хто? Кларк Кент, звісно. Тому ми починаємо туди заходити. О, в Мемфісі одразу нас потужно зустрічають. Верніше, в Мелітополі в цьому. Так, і хто там на горі був? А, Джиммі ще хоче постріляти трішечки. Джиммі не один, в нього є напарник Біллі, він готовий так само. Окей. Тут я роблю сейф, напевно, тому що тут потужний левел буде достатньо. Метрополіс зустрічає нашого героя, і хто ж буде з'являтися? Звісно, Клір. І ще Біллі хоче трошки побавитися. Я пам'ятаю Метрополіс. В Метрополісі буде надзвичайно потужний коридор влади, в якому буде перша, здається, така низка, величезна навала супротивників, і там десь рептилоїд присутній, я його, на жаль, не побачив, шановні. Зараз починається полювання. А, ось він, слухайте. Ого, тут навала така потужна достатньо. 81 хп мені лишили. І негідний рептилоїд ще живий, але він буде готовий. Він готовий, забираю набої, забираю аптечку, тут ракети є, треба... Армор не потрібен, потрібні тільки набої. Ох ти що? Слухай, не треба поспішати, шановні, щось от багатенько тут на початку. Значить, велика ціпочка, яку треба знищити несамовито. Ще одна, треба валити звідси. Треба валити, тому що капець якийсь починається. Кларк Кент, слухайте, не хочу так просто віддавати вихід на Мелітополь. Все, ну на Метрополіс. Значить, цю ціпочку знищив, ці декілька ракет, я напевно в колодець стрибаю. Тому що тут ще такі хлопчики, горобчики підійшли. Все, вони готові. Вам ще декілька ракет, одну, напевно, треба було дати. І нормально, ми більш-менш впоралися. Живі якимось чином. Але це ще не все, тому що Шеклір хоче побавитися в серйозного Сема. Нормально, тут впоралися. Значить, набої для Шоті. Роблю сейф. Ще один. Що по цій гарматі? 800, можна з неї працювати. Рокет Ланчер 90. Нормально, ракет просто низка. Вам постріл летить надзвичайний. Ще ракету можна додати, бо ви сильно там викабенюєтеся, так? 800 набоїв в цій гарматі – це максимум. Забираю армор, забираю ракети і починаємо просуватися. Тут ще маленька аптечка. І що? І позаду, звісно, з'являються декілька хлопчиків, які хочуть трохи побавитися тут серйозного Сема. Ну і навала клірів невеличка. Всіх знищимо, напевно, що декілька ракет можна визначити туди. І перша пачка клірів нас зустрічає, так? Вона буде з першої сторони тільки, судячи з усього так. Можна ще, до речі, всі пальми знищити. Я от не пам'ятаю, скільки тут секретів. Чуєш, Джарвіс, давай Один тільки. Ага, ясно. Один секрет, його треба буде відшукати, от, щоб пам'ятати, де він є, в якій з кімнат. Тут ще одна хпшка, якщо заберу, напевно, знову ж таки навалять на мене. О, ти що, це? Як так можна робити? Я забрав хпшку, і вона тут же мені її забрала, ти знесла, каже, ти недостойний. Ні, тільки зараз я її забрав. Що, великий армор, маленька хпшка, треба сюди просуватися. Всі пам'ятають цей момент. Значить, декілька ракет треба дати, можна ще гранат туди засандалити.
по щеку просто, бо Кларіса нині дуже занепокоєна і незадоволена. Ну то їй летять ракети, гранати, напевно. Так, хто там ще з'являється? Що такий хлопчик-горобчик? Що великий? Великий хоче щось побавитися. Гнарів ще якась низка просто, там все вибухає. Гнарам летять так само постріли потужні. Гнари прикривають. А, ще на горі тут нас летять, подивіться на них. Всіх знищимо. То не буде питань. Питань, кажуть, нема. Всіх зараз порозстріляємо. Метрополіс очікував на нашого героя, і Сем нині бере цей собі... Сем буде Бетмен. Я тому що так вирішив. Сем буде Бетмен і буде битися проти Кларка Кента, Супермена. Цю застрелив. Значить що, вам ще декілька пострілів треба визначити. По здоров'ю все дуже добре, значить велику ще треба розвалити. Ще гнари. А тут можна шоті спрацювати, напевно, але вони напрочуд швидкі. Ще постріл шоті подвійний такий, круто залетіло їм достатньо. Нормально ж відлітає. Ну ця ціпочка хоче познайомитися, напевно, з револьверами, так? Не можу влучити, летить надто високо, це, напевно, свідчить про те, що дощу не буде. Вже майже червона, не можу щось навестися на неї. Постріляю в піксель якийсь. Та давай з Томі тоді розвалимо її, що? Не можу влучити, дійсно, готова. Що, робимо ще один сейв. Просуваємося далі по Мемфісу. 73 набої, значить вам ракету. Ще одну, будь ласка. Одна зараз мені мало не залетіла в пощеку. Ще одна ракета. Я якось тут лажово зіграв. Але завантажуватися не буду. Не буду. О, ще летять, подивіться на них. Ну давай, потрохи. Перша готова. Рептилоїд. Це вже не дуже добре. Тому що рептилоїд може тут зробити нам неприємності невеличкі. І він явно не один. Він явно не один. З ним подружки його. Їх треба більш економно, напевно, розстрелювати, тому що по набоях вже піддав мене. Тут прийдеться постріляти з кольків, насправді. Найлетять сюди, потім вихоплю шотган, напевно, їх всіх познищую. Там другий рептилоїд, це точно він там присутній, ну і він там явно не один буде, там будуть ще його друзі. Слухайте, вона влучила, тут не можна отримувати ушкодження на таких панянках. Бачу рептилоїда, до речі, він засилає постріли. Я йому засилаю декілька ракет, готую Томі, щоб збити постріли. Ну і панянок треба трошечки причесати разом з пострілом рептилоїда. Рептилоїд там живий чи ні? Я не бачу, бо я дивлюся на панянок. Рептилоїд готовий. Що, набої для шоті треба забрати, напевно. Так, як зробити максимальну статистику в Семі? А просто розстріляти всі набої і забрати всі бонуси, щоб поз'являлися всі. Тоді ти робиш тільки максимальну статистику. Бо деякі бонуси прикликають супротивників, а деякі ні. Роблю сейф. І продовжую просуватися. І що нас очікує? Ну тут потужна достатньо архітектура. Ще набої для шоті. Оця... цю колону всі пам'ятають. Тут буде якась надзвичайна навала, як мені здається. І по набоях вже в нас галяк якийсь починається. Значить, перший клір получаєш шоті. Влучив по мені, ну нічого страшного. Треба оцього причесати. Він готовий. Я не пам'ятаю, що тут буде, чесно кажучи, яку зброю використовувати. Мені здається, лазерна гармата піде тут, тому що тут вже засідка надзвичайна. Прошу отримати ракету, ще декілька пострілів. Але засідка непроста, тому що там з паралельного боку ще хтось може бути. Це сердечко будемо брати в останню чергу, напевно. Що, ви готові там чи ні? Нарешті готова. Значить, подружка ще ракету відправила мені. Подивіться, не все так просто. Вам дві ракети. Опа! Як я відстрибнув від ракети, а? Тому що я Бетмен просто. Так, ця готова. Не поспішаємо. Я бачу армор. Бачу ракети, що в нас по ним. Соточка. Тут зараз почнеться. Ну просто щось надзвичайне. Значить, можна витрачати цю гармату. Заберу армор. Що нам тут треба робити, Джарвіс? Господи ти боже мій. Нам треба тут виживати просто. Ага. Дуже багато буде оцих хлопаків. Перший хлопака готовий. Другий отримає прочухана невеличкого. За мною ще постріл його, напевно, полює. Другий готовий. Значить, третього треба знищити. Декілька ракет. Треба Томі діставати, насправді, щоб це все знищити. І ще клір з'являється. 53 хп, до речі, лишилося в мене. Не дуже добре, бо кліри мене тут розвалюють. Сподіваюся, аптечки будуть. По клірах ще ситуація не повністю вирішена, тому що ще камікадзе з'являються в надзвичайній кількості. Сподіваюсь, позаду нікого не буде. Це за арморку вони з'явилися. Ну це більш-менш, тут є набої, я їх заберу. 33 хп в мене лишається, я повернуся за здоров'ям, щоб максимально ефективно його
використати, і ми його заберемо. А я тут все забрав вже, да? Здоров'я вже нема. Здоров'я нема, вже кліриші є. Що ж ви тут робите, а, шановні? Я ж, здається, цю кімнату вже зачистив. Ну, не кімнату, а цей шматочок левела. Давай з ними битися тоді. Відправляю ракети. Ракети залітають, їм потужно достатньо. Це все чи ні? Ні, напевно, ні. 33 хп в мене, слухайте, все не дуже весело. Насправді, буде весело, коли ми там заберемо сердечко величезне. Що робити? Я навіть не знаю, з якої зброї стріляти, бо дуже багато у нас можливостей є. А, тебе ще тут не вистачало. Ну, тобі ракета летить, напевно, в пендехо. Ще декілька таких пострілів. Але це явно ще не все. І чому ви тут з'явилися, це так само невідомо. Здоров'я потрібне. На здоров'я, ну... Тут дають тільки набої. Які, коли я заберу... А, тут є аптечка, її треба забрати. За ці набої нас не... нам нічого не роблять. Тому їх спокійно забираємо, їх щось дуже, до речі, маловато. 491, тут ракети потрібні? Ні, в мене соточка. Та ви ніяк не вспокоїтеся, шановні, я так побачу, а? Давайте з мінігану. Гейм-овер, нормально прилетіло мені, чуєте? Ваншот просто. Треба зберегтися перед заходом туди. Значить, я забираю всі набої. ХПшку я не забираю, треба забрати аптечку. Але коли я заберу аптечку, то... Забув про тебе, Кларіса. Перепрошую. Кларіса ще влучила, до речі, не дуже добре. Кларіса отримає два постріли і... І більш-менш ми живемо. Значить, коли з'явилися негідники? Коли я підібрав якісь оці набої? Центральні можна забирати. Скріпт так спрацює. Ну, я сподіваюся на це. Треба забирати оцю аптечку, це головне. А потім забрати величезне здоров'я, тут ще арморка буде. І вижити просто. Значить, набоїв не дуже багато. Ми підготуємо цю гармату, зробимо ще один сейф. Має відбутися помста невеличка, значить, забираю набої. Їх 400, і давайте, з'являйтеся, ми з вами зараз розберемося. Щось вони не з'являються, до речі. З'являються, перший пішов, другий пішов, третій пішов. І все, тю. Ну, ці 16 хп можна було насправді врятувати. Дуже легко. Сюди ракету, бо Брайан де Пальма сильно випендрюється. І забираю, напевно, армор і готую цю гармату. Перший армор пішов, аптечка пішла 66 хп. Ніхто не з'являється, що цікаво. Що характерно. Тоді забираю сердечко, насолоджуюся архітектурою, яка тут просто надзвичайна, так? У нас тут туристичний захід. До речі, ця найпростіша складність прикольно називається «Турист». В серйозному семі, але ми граємо на серйозній складності. Що, наступна зала нас очікує? Що ж там буде? Не знаю. Сандалю ракету одразу, тому що ми маємо бути готові для будь-якої профанації, яку нам тут проведуть. Видають абсолютно все і... Квартали! Квартали живих мерців. Ну давайте заходимо. За мною, звісно, зачиняються двері. Так, тут одна ціпочка. Хочу щось протидіяти. Ще Біллі щось хоче протидіяти, кліри нападають в великих кількостях, там хтось стріляє на горі. Ну я вношу сюди. Тут, здається, всіх розвалив. Хто там стріляв нас такий, а? А панянка трохи любить постріляти, її летить ракета в пендехо. Чи цього вистачить? Не знаю, з револьверів можна добити. Ракета залетіла їй так, як має бути. Кліри! Получають трішечки. З лазерної гармати клірів багато достатньо. Слухайте, велика навала. Анубісу хочуть з нами побитися. Клірів завалив, роблю сейф. Чік. І що робити? Та треба збирати тут, здається, частини у цього скарабу. Частини золотого жука, який відчинить нам браму до міста. Дати клірам по голові трішечки. Забираю першу частину. Три more to go. Треба їх 4 зібрати, значить, усього. Як підемо? Підемо, напевно, по правилу лівої руки. Мені здається, тут буде безпечно в цьому кварталі. Не буде, тому що тут дуже багато супротивників. Всі отримують по головах. Панянку треба знищити. І треба звідси передислокуватися зараз, тому що їх надто багато. Значить, Гнар хочу утримати в пащеку просто. І кліри нападають. Ну, їх можна розстріляти з мінігану. Елементарно. Це ще не все, тому що Біллі тут хоче ще трошки побавитися в серйозного Сема. Здійснити серйозну профанацію. Біллі спокійно. Ваша черга настане, як і ваша. Вона влучила негідниця. Ну нічого, вона готова. Так, ви готові? Там ще хтось на горі. На, бачу. Панянка, вам летить ракета, напевно. Як вона влучає потужно, слухайте. Дві ракети їй залітає, вона має бути готова. Готова. Сейф. Чому сейф? Тому що бачу армор, хочу його забрати.
Але Гнар не дає це зробити так просто. І він тут явно не один. Цей готовий. Так, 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 спокійно. Ще одна панянка. Трохи стріляє. Готова. Цей готовий молодик. Кліри! Не бачу де, ось вони. Треба оперативніше їх знищувати. 800 там боїв, нормально все. Тут ще роботи, слухайте, з'являються в тому кварталі. Ну туди ракету, напевно, засандалимо. Робот готовий. Що по снайперам? По снайперам... Ой-ой-ой, це вже неприємно. Zero, Kamikaze Squirrel, так? Гра на Sega була. О, тут в нас снайпер. Дуже крутий. Це ще не все, тому що ще одно Біллі хоче трошки побавитися з вибухівкою, так? Шагнард хоче трошки получити. Ну їх, слухайте, тут навали. Я спеціально не вилажу, бачу хвіст пекельний. Летить дві ракети, напевно, по хвосту. Бах! Бах, готова. Кричать, кричать. Так, вони там всі знаходяться. Сюди ракету, будь ласка, сюди, бо у вас тут двоє хлопчики. Ой, цей полетів аж на пів екрану. Лір готовий. Позаду Гнар. Це за першу частину жука мені так причесали. Чекай, чекай, це ще не все. Ну, нормально. Ні, це ще далеко не все. Тут з камікадзе треба бути напрочуд обережним, тому що можуть тебе розвалити. Ну, просто за два вибухи знесуть весь бронежилет. Давайте трошки тепер просунемося по правилу правої руки. Тільки я зроблю сейф, тому що тут нас, ну, напрочуд це все небезпечно може бути. Чую ще одного камікадзе. З'являється прямо по центру. А ну, давай ми туди гранату якусь визначимо. Сюди ще одну. Прямо сюди прилетіла. Ой-ой-ой, Біллі, без голови лишився. Вона тобі не знадобиться. Позаду. Звісно ж, позаду нападає. Причому мені вліпив так потужно. Позаду капець. Значить, по-перше, цю панянку треба знищити. По-друге, розібратися з клірами. Я якийсь, напевно, тригер зачепив, що вони з'явилися тут, ну, несамовитою пачкою. Ця готова. Значить, тут ще робот. Готовий. 146 хп. Я хочу хп економити, бо його не буде тут насправді. Дві ракети летить, панянці. Вона готова. Так, ще один сейв, шановні. Що тут прибігає? Молодик, він готовий. Хух! Ще один сейв. Ситуація напружена. Це ми тільки першу частину цього скараба забрали. Там ще стріляє паняночка десь. Чую, чую тебе. Тільки не бачу. Вони не вічні тут явно. Ще десь клір присутній. Ага, ось він. Получає. Біллі хоче вибухнути трішечки. Ще один клір. З панянкою розібралися? З панянкою розібралися. Давай цю гармату, напевно. Напрочуд. Все тут, ну, напруга така відчувається, знаєте, в передмісті. Так, цей без голови, вона йому не знадобиться. Що далі? Далі армор, який хочеться забрати, і ракети. Я насправді займуся цим. Хлопці його боронять. Я бачу другий квартал, в якому треба буде забирати другого жука. І треба розібратися зараз з цими неприємностями. Ще десь панянка буде стріляти з кулемету. Я не зрозумів, де вона. Але для початку ми маємо знищити клірів. Де панянка? Ось вона. Клір позаду. Різко перегруповуюся. Клірів двоє. Влучили. Ну, більш-менш пройшло. 52 армору, 129 хп. Ще один клір. Не один. Він ніколи... Вони, знаєте, одиноко не ходять. Хочу забрати цей частинку жука. Спокійно. Ага. Джиммі хоче отримати гранату. Головне, щоб я її не отримав. Джиммі, вам летить? І ще сюди одну закинемо. Зробимо тут сейф невеличкий. Підготуємо цю гармату. Два more to go. А він на даху був весь цей час. Перегруповуюсь на початок. Чому? Тому що, ну, ви самі розумієте. Тому що напад скажений зараз буде. З усіх щілин вони вилазять. Просто з усіх щілин. Добре, ту мортаго, значить одна в тому, в тій частині міста, одна в тій частині міста. Можна з револьверів трохи дати. Що ракета її не сильно залетіла, ще тоді одну ракету додамо. В пендеху просто.
левел дизайн, подивіться, який, ну, напрочуд потужний, тому що дуже багато будинків, і кожен будинок, з-за кута кожного будинку може вискочити якась мерзенність. Так, далі що в нас? Далі більш світлий квартал. Джиммі, Ігнар Петро і ще хтось. Слухай, влучив дуже погано. Він не один, що він зараз буде ще стріляти, буде нападати. Я не бачу його. А хтось по мені ще влучив. О, слухайте, тут серйозна Кларіса. Ця жарти не жартує. Так що ж ти будеш робити? Клір мене обійшов? Ні, це завантаження, шановні, тому що так не можна. Просто він мені зніс все. А здоров'я тут дуже достатньо мало на левелі. Значить, спокійно заходимо сюди, знищуємо клірів. От кліри тут найбільша небезпека в цьому кварталі. Чому? Тому що вони зносять здоров'я просто, ну, надзвичайним способом. От другий де? Другий тут. Готовий. Значить, Кларіса буде потужна. Вона вже тут, її треба знищити зараз. Чую кліра, не поспішаю. Він позаду. Він не один. Ну ясно. Ходять по двоє, здійснюють патруль. Патруль щора. Надзвичайно. Вона стріляє чи ні? Не знаю. Отримає ще декілька ракет. В пендехо. Ще одну, будь ласка. І це є, цього їй достатньо. Все, тепер робимо сейф, готуємо гармату і забираємо армор нарешті. Забрав армор. Бачу перехід. Ну і що? Кліри. Влучив негідник. Ще він не один. Тут 100 хп лишив, не бачу. Просто страшне. Забираю частину золотого жука. Так, ну і перегруповуватися як? 86 хп, є армор чуть-чуть. Джиммі і Біллі з'явилися. Ще Антоніо хоче щось побавитись трішечки. Я перегруповуюсь через центр. Це достатньо небезпечно, але мушу це робити. Цей готовий. Я бачив там хпшку, треба цю панянку зараз причесати. Дати їй по голові трішечки. Декілька ракет летить. Бо на боях, як ви бачите, проблем взагалі нема на левелі. Є проблеми. Ось які в нас. Подивіться, яка снайперша, а? З мінігану трохи утримайте. Готова. Чи вона одна? Невідомо. А тут в нас ще одна частина жука. Слухайте, вона прямо тут. Це ще не все. Гнар, по-перше, що з'являється. Скільки тут супротивників? Я думаю, десь 500. На цьому левелі. Гнар влучив. Ще один гнар. Мені не дають навіть підійти до цього жука. Роблю сейф. Я чую їх ще. Забираю жука. Бо тут, слухайте, дуже все погано. Значить, цьому треба вальнути. Цьому треба вальнути. Цей живий ще, цей готовий. Готую цю гармату, перегруповуюсь. Ну і там пішло. Там пішов напад вже. Я зібрав всі 4 частини жука, так? Це залишки гнара? Чи він застряг, чи що? Що це таке? Це баги якісь ми навіть знайшли в грі, подивіться. Ну і що, збираю аптечки тепер. Я вже можу проходити в центр. Але так просто мене не пустять, тому що тут ще одна панянка. Хоче познайомитися з рокет-ланчером, напевно. Летить декілька ракет. Ще одну контрольну, будь ласка. Так, і я хочу перегрупуватися на ту частину міста. Чому? Тому що ми там могли пропустити армори якісь. Іде перегрупування. Ще десь роботи присутні, так? Ми ракету, напевно, визначимо між кварталів. І все, ракета полетіла. Тут набої, тут велика аптечка. Чи тут ми все забрали? Оце питання. Тут ще маленька аптечка. Дуже добре, 100 хп. Ну, другий квартал, а? Метрополіс. Дуже потужно. Набої, в принципі, є. Є дуже багато ракет, які треба... О, тут, слухайте, зараз за це так просто не видадуть. Я вам гарантую. Але більш-менш проходить. Кліри пішли. От треба тепер визначити, звідки вони будуть нападати. Звідси. Та що ж ти, негідник, так влучаєш, а? Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Позаду зараз підуть. Восьмий. Більш-менш. Серйозний Сем, настільки серйозний. Слухайте, там набої ще будуть. Не поспішаємо, тому що тут...
ще напад надзвичайний готується. Їх розвалюємо. Ще робоцип приходить, хоче трохи побавитися. Получає чергу по голові. Так, Біллі, зачекай, не поспішай. Кліри, зрозумійте звідки. Ой, там, слухайте, зараз навала буде скажена, просто перегруповуюсь. Аптечка буде чи ні? Оце невідомо. З клірами треба розібратися. 60 хп лишаються. Сюди ракету. Сюди з мінікдану можна причесати трішечки. 50 хп лишили. Негідники, перегруповуюсь, тому що ситуація складна. Мінікдан розряджаю просто. Значить так, треба ту Кларісу зачепити. Бо вона там готує профанацію. Не знаю, гранатою готую. Тут з усіх щілин вже нападають. Просто так мене звідси тепер не випустять. Точніше, не запустять в центр міста. Подивіться, що почалося. Наріф якась скажена навала. Ще один. Ага, і тут ще робоціп прийшов. Робокоп супроти Термінатора. У ролі Термінатора наш Бетмен. Вам ще ракету, напевно, дві навіть. Сейф невеличкий. Її треба підготуватися до Кларіси. О, хлопці! Сезон спалювання розпочато, я так побачу, да? Кларіса, гранату! В пендехо. Перша, друга, позаду. Ну, позаду, звісно, ще одна. Получаю з мінігану, готова. Кларіса, що з вами? Як ваші справоньки? Нормально, Кларіса готова. Забираю набої, знищую клірів. Бачу армор, і все буде добре. Ще хпшки, 32 хп, до речі, 42 хп лишається. Жарти не жартують тут з нами, роблю сейф. Я стараюся грати дуже обережно, тому що ви ж самі розумієте, який тут демедж залітає. Просто скажений якийсь. О, але я хочу відмітити цікаву штуку, що на рівні складності хард достатньо збалансована гра, тому що в тебе немає такої кількості набоїв. От набої під 1000 в мінігані і в цьому... І в інших гарматах. В тебе є на складності нормал, турист, і... але на харді того немає. На харді в нас ось тут такі напади скажені просто відбуваються. Профанаційні, я би сказав. Що лазерні постріли рикошетять. Ну, мені здається, це все, слухайте. Ні, далеко не все. Получи сюди з... Слухайте, ну просто скажена навала. Два хп лишають, гейм овер. Бачите, тут треба дуже обережно грати і розуміти, що на тебе очікує. Це коли я сюди застрибую, да, вони з'являються? Що мені з ними робити? Ховатися за колоною, напевно, пробувати перегрупуватися. Але тут ще кліри зараз будуть нападати. Значить, получи сюди з мінігану, 44 хп. Де клір, невідомо. Міняти зброю не маю можливості. Ще цю треба знищити. Тут не завжди ще видно. Клір позаду, влучив, 18 хп лишив. Ух ти, боже мій. Ну і звісно ви. Ви получаєте просто з мінігану. О, мене зап... О, я пам'ятаю той квартал. Чекай, тут ще, ми ще тут не зачистили. Треба набої всі забрати. Там буде пекельний квартал, його піднем наступної серії. Хе-хе-хе, бо я його пам'ятаю. Секрети де? Слухайте, де ж секрети? Невідомо де секрети, відомо, що клір тут ще з'явився і лишив мені 30 хп. І він не один. Що ж ти будеш робити? 28 хп на рівному місці. Ще бачу аптечку по центру міста. Але це далеко ще все не все. Тому що їх бачите, ще Джиммі тут здійснює тусовку. Ще один клір. Получаю з мінігану. Здавалося, ти все зачистив, але ні. Тому що ще от звичайні боти, звичайні моби тобі навалять ще по голові. 50 хп, 14 армору лишалося в Сема. Коли він зачистив тут все. Добре, я думаю, ми непогано нині побавилися. Вони просто не хочуть завершуватися. Вони йдуть на мене скаженим натовпом. Роблю сейф, і наступної серії нас очікує долина просто смертної тіні. Значить, там буде, наскільки я пам'ятаю, величезна алея і натовп клірів та биків. І це буде напрочуд весело. 14 набоїв, до речі, лишилося. Не знаю, чим будемо це все причесувати. Якось впораємося. Дякую за увагу. Серйозний Сем, Метрополіс. І побачимося. До побачення.